Дніпро подав заявку на участь у конкурсі на звання «Культурна столиця України-2020». Грант розігрує Український культурний фонд. Від міста запропонували 13 проєктів, які безкоштовні для відвідувачів. Дніпро буде конкурувати з Маріуполем, Полтавою, Львовом, Києвом, Вінницею та Дрогобичем. 7 лютого закінчується прийом заявок. Переможця визначить експертна комісія 10 березня. Місто, яке отримає звання культурної столиці України-2020, отримає грант на 25 мільйонів гривень на реалізацію безкоштовних для відвідувачів проєктів. І у нас була вибрана ідея гравітації, тому що Дніпро – це космічна столиця, гравітація – це притяжение, і тому ми позиціонували нашу заявку як неку таку тему по притяжению всего хорошего, позитивного и внутри, и снаружи. В общем, мы притягиваем добро, культуру. Кожна заявка, кожна ініціатива, вона повинна була оформлена бути відповідно до вимог. Повинна була мати розгорнутий кошторис, розгорнутий план роботи. Ще в нас була великий документ під назвою «Комунікативна стратегія». Тобто, тут об'єднались ті ініціативи, які підготовлені, які прораховані, які відпрацьовані, в яких є команда, яка реалізує, яка безумовно готова реалізувати цей проєкт. Тобто було безліч ініціатив, але багато з них ми чули тільки слова і казали, от би так зробити, от би це зробити.